Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги, фракція Радикальної партії підтримує угоду про вільну торгівлю з Канадою, як і будь-які міжнародні угоди, які створюють нові робочі місця для українців, які залучають інвестиції в нашу країну, які допомагають збільшувати наш експорт. Але я хочу наголосити, що ця угода – це лише можливість, а не гарантія створення нових робочих місць і збільшення українського експорту. Чому? Тому що сальдо торгівельного балансу з Канадою для України, на жаль, стабільно від'ємне. Ми значно більше купуємо в Канаді, ніж продаємо туди. Виправити це можна тільки за допомогою експортно-кредитного агентства, яке, на жаль, уряд досі не створив і проти створення якого виступає Національний банк Гонтарева. Подивіться на експортно-кредитне агентство Канади. Завдяки цій інституції Канада створює понад 60 мільярдів доларів США ВВП на рік. Це співставна з усім ВВП, з усією економікою України. Тому нам треба вчитися у Канади, захищати свої національні інтереси, захищати власного громадянина. І не тільки в цьому нам треба вчитися у Канаді. Подивіться на угоди, на умови цієї угоди. Вони передбачають виключення з режиму вільної торгівлі для експорту деревини. Про що мова? Про те, що Канада може забороняти експорт лісу-кругляка. Більш того, я вам скажу, що Канада це зробила ще в 1906 році. Одна з перших в світі запровадила заборону обмеження на експорт лісу-кругляка, яка в різних формах діє до сьогоднішнього дня. Тому нашому уряду, нашому Міністерству економіки треба не просто підписувати цю угоду, а створювати експортно-кредитне агентство, зберігати мораторій на експорт лісу-кругляка, а не намагатися ганебні афери реалізовувати. І перш за все дбати про українського громадянина, про українського виробника та експортера. Тоді буде економічне зростання, зарплати і пенсії для українців. А це і потрібно в інтересах держави. Дякую. Від «Опозиційного блоку»